Він у мене, ну, дуже добра людина, я ним дуже пишаюся, ми всі дуже його любимо. Вікторія розповідає нам про свого тата. Рідну людину не бачила майже 5 місяців, адже батько Віки на передовій. Сама ж дівчина зараз перебуває за кордоном, тому із нею спілкуємось через відеозв'язок. Нам розповідає, військовий на псевдо Сивий відправився на фронт добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення, хоча напередодні мав їхати за кордон. Він сказав так: якщо я не поїхав, значить я піду вас захищати. Я не хочу, щоб вони дійшли аж сюди до нас. Мені є за кого боротися, через те він пішов. І 26 лютого він пішов до нас в черговий військкомат. Спочатку приєднався до лав тероборони, каже Вікторія, а вже згодом у липні відправився на фронт. Наразі Олег Семенюк у складі 105-ї бригади захищає нашу країну на Бахмутському напрямку і перебуває у самісінькому пеклі, розповідає донька військового. Додає, ситуація там погіршилась у жовтні. Їх на 2 тижні було кинули на нуль, але тоді, коли їхні речі перевозили, їхні рації і їхню їжу, їхню воду покрали. І вони на нулі опинилися 2 тижні без їди, без води, без нічого, без засобів виживання. Дякувати Богу, що тоді падав дощ, і вони просто в каски ловили дощ і мали таким чином шукати. Тому зараз там також дуже складна ситуація, і просто зв'язку немає. Для того, щоб вони могли подзвонити нам, своїм рідним, і сказати, що ми живі, здорові, їм треба йти до хлопців, які мають Starlink, які мають якийсь зв'язок з цивілізацією. Саме тому Віка відкрила збір для бригади тата, аби забезпечити захисників найнеобхіднішим від рації до тепловізора. Першочергова потреба наша була збір на один комплект рації і на тепловізор. Ну, Богу дякувати, я чесно, ми всі як-то здивувалися єдності і щедрості наших людей. За одну добу в мене там є звіт, я вже точно не пам'ятаю, яку суму ми зібрали, але ми зібрали на комплект рації, на тепловізор, і що навіть я була сплатила за Starlink 75 доларів, тому що в нас спочатку знімають цю суму депозитну, а потім вже через місяць треба сплачувати 450 євро за саме обладнання. Тато, його побратими були в шоці, вони не сподівалися. Кажу, я вже купила четвертий комплект рації, а тато, а тепловізор? Я кажу, то тепловізор ще в перший день, ну, для них це шок. Та збір триває і досі, каже Віка, адже щодня потреби у військових змінюються. Ми коригували потреби. Перший наш, як то кажуть, частина збору, називаємо так, була для рації і для тепловізора. Потім вже ми почали збирати на Starlink. Потім тато сказав, ну, поки ще ніби воно не знімає оплати, поки такої потреби в Starlink немає, бо все одно на нього треба чекати 3 тижні. Купуй рації по можливості, скільки можна, тому що рації, ну, якщо це можна так назвати, розхідний матеріал, тому що скільки б рація не коштувала, вона не має 100% захисту. Були рації, які вони мали, їм якраз хотіли волонтери передати, але вони вже зламані росіянами. Наразі конкретної суми, яку потрібно зібрати, немає. Віка каже, хоче максимально забезпечити бригаду батька усім необхідним. Тому просить усіх небайдужих долучитися до збору, адже важлива кожна гривня.